ότι συνέβη το κόμμα, οπότε θα πάει κρίση να προκοπήσει να μου κράξει το να μαζούν και προβέντια να πειμαρθούν το πατσικλερτοβού και αντιδίκηση και μαζικό, το οποίο θα είναι στεγό Ιούνι με το Άιβο, σε άλλη δίκη μου, σε πάνε πάνω στο τεπαρβέντια να θέσει. Η Ρουμασία θα σας δείχνει καμπτέ και καλό δίκτα. Τώρα, το θέμα είναι σαν να μαραθώ το πρόβλημα, το βέσιμο. Δίποτρο μαρσούτου σε πέφερε κρεβάτι. Σε μίσκα τα κέφτε ρόμπι. Η μαραθώνα πρόβλημα και η κούμπο δεν ούτε πρόσφατα προϊόντα. Μετά τα. Δεν μάθα ο πρόσφατο, εσύ και. Μόνο στο τρίτο τώρα. Τι συνέβη, μα έτσι αυτό το βόλσμα. Τρούγε πετάνια. Προορμανιζάτσιο με ζωτάνο γαρέξιο από τα σκουάνια και τέλειο δάχτα από το σκηνό εσβήτε. Τα ούσα τα ράνια ζωτάνια σρέγγι προφεσίνε προφεσίνε τεχνίσιο εσβήτε. Τα ζωτάνια δεν μπορούν να είναι ελάστε και. Τι στα ποτάλε τα στανόδια βάρτε σε τα σκουάνια να δείτε σε κιόλα στην άσπη ρίκ. Доброго дня. Стосовно забезпечення раціонального якісного харчування дітей дошкільних, загальноосвітніх та професійних закладів міста Полтави, прошу встановити з 1 січня 2018 року за рахунок коштів міського бюджету наступну вартість харчування для учнів загальної середньої, закладів загальної середньої освіти усіх типів комунальної власності. Одноразове гаряче харчування на одну дитину в розмірі 10 гривень на день. Сюди включаються категорії учнів 1-4 класів без винятку, учнів 5-11 класів із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського опікування, учнів спеціальних загальноосвітніх шкіл номер 39 і 40, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, закладів загальної середньої освіти, дітей з сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям при наявності відповідних документів, дітей, що знаходяться на диспансерному обліку в Полтавському обласному клінічному протитуберкульозному диспансері і потребують додаткового харчування за наявності довідки, дітей працівників правоохоронних органів внутрішніх справ, військовослужбовців, журналістів, які загинули під час виконання службових обов'язків, дітей, які загиблих шахтарів при наявності відповідних документів, учнів, потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС за наявності посвідчення, дітей інвалідів за наявності посвідчення, дітей з багатодітних сімей за наявності відповідних документів, дітей з сімей внутрішніх переміщених осіб за наявності довідки про взяття на облік, учні батьки, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Це ви всі все зрозуміли, так? Так. І вся пільгова категорія. Вся пільгова. Не буде запитань до вас. У мене запитання популярних. Де їм? Чи вже? Хай будуть, на всякий случай. Голосуємо. Рішення приймається одноголосно. Третє питання. Про виконання закону України про військові обов'язки і військову службу щодо проведення приписки громадян 2001 року народження Тучинко Олександру Володимировичу, військовий комісар Полтавського об'єднання військово-військового комісаріату. Доповідає. Де тут технічне питання? Все зрозуміло, так? Дозвольте мені, пане голові, Олександр Федорович, дозвольте привітати всіх ветеранів Збройних сил України, які походили служили у Збройних силах України. Зі святом, сьогодні свято, День Збройних сил України. І день місцевого самоврядування. І день місцевого самоврядування. Я до цього ще не дійшов. Друге питання було подяка всьому колективу вашому. Ну, ви знаєте, що починається приписка. Наші юнаки прийдуть проходити комісію в наш військовий комісаріат. Хочу сказати, що спочатку, як я заступив на посаду військового комісара, комісаріат стала потужна організація. Коли я приїхав, я прийшов до Олександра Федоровича, кажу, Олександр Федорович, що треба робити? Треба вулицю Красноармійська, яка зараз Дмитра Шоробка, провести в порядок. Бачите, яка вулиця стала. Дякувати вашому колективу, дякувати Олександру Федоровичу, що у нас зміни є в кращу сторону. Починаємо працювати ремонт призовної дільниці, наші діти будуть проходити комісію по всім стандартам, буде комісія обладнана. Дуже дякую всьому депутатському корпусу, виконкому за те, щоб підтримати військовий комісаріат, вникаєте наші пропозиції, наші нужди. Військовий комісаріат зайняв перше місце по півріччю цьому в області, по ітогам всіх заходів, які проходили. Ми провели на високому рівні навчання з нашої роти охорони, ви бачили всі, це практично, це не на бумагі. Це люди були призвані, вони працювали, вони знають свою справу і добре її виконують.
сподіваюся на нашу співпрацю, на наше порозуміння, що ви голосуєте, підтримуєте Збройні Сили України, військовий комісаріат. Ну, в цьому році, мабуть, нам не прийдеться зустрітися більше. Побажати вам міцного здоров'я, поздравити всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. І я, як військовий комісаріат, нічого особистого, повірте мені. Ну, повірте мені, що зараз такий час, що від особистих питань, які ти спілкуєшся з керівником підприємства, з керівником установи, вирішуйте які питання. І тому від себе особисто, від свого колектива хочу виразити подяку і особисто вашому, нашому меру Олександру Федоровичу, хочу йому такий подячний лист за співпрацю, за порозуміння. Тільки ви
вони не публікують на превеликий жаль, що я в тому будинку проживав ще за 3 роки до посади військового голови. Цього вони не публікують, це ще погано. І так само вони публікують, що ми даємо суддям квартири, тільки вони не публікують, що ці судді отримують службове житло, а це судді переселенці із зони антитерористичної операції. Це ще дуже погано і дуже прикро. Що не просто суддя отримує квартири, а що це суддя живе 3 роки на квартирі, і сама вона одна, друга і третя від зони антитерористичної операції. Оце дуже погано. Чи публікують тільки те, що потрібно. Дякую за увагу. Доповідати. До вашої уваги пропонується проект рішення нашого комітету про затвердження протоколу сідання громадської комісії житлових питань. Якщо буде більш коротко, так сказати, в цьому до повноважень цієї комісії відносяться повноваження щодо квартирної черги при Покровському міської ради, тобто внесення змін в облікові справи, зв'язку з одруженням, народження дітей та іншими підставами, а також розподіл житла серед тих, хто потребує поліпшення житлових умов. Пропоную підтримати. Нема зауважень нікого, рішення приймається одноголосно. І надалі кожен раз, коли це там один раз на рік чи один раз на 3 роки, коли отримує хтось із суддів квартиру, повірте мені, я особисто приймаю участь із кунаковою перевірці цих всіх документів, де проживає суддя, де проживають її родичі, де проживає її мама, тато і так далі. Просто так оце ми суддям зараз не давали квартири наліво і направо. А якщо 3 роки живе на квартирі, переселен на зону антитерористичної операції суддя, то я. Так. Будь ласка. Спілкувався недавно з одною жінкою, де дитячим садочком. Я знаю, що вона вдала і двоє дітей, як їм попасти на чергу там, чи можна допоти розбирати. Наталія Олександровна. Будь-які точки на неї час, вона може бути в нашому управлінні, ми даємо компетентну консультацію. Будь-який час. Тим паче, якщо вона працює у нас в системі, то це буде можливо ще й швидше. Вона вдала, двоє дітей і живе там проти. Ну так, супер, хай стає на чергу. Для того, щоб вигнати лотерейний квиток, його треба купити. Треба стати чергу. Так, 10-те питання. Про заселення та зміну статусу житлових приміщень. Це вже тут. Ось до попереднього рішення. Це вже фактично заселення квартир, які виявилися на стелі комісії. Мені не пояснює. На стелі комісії. Голосуємо, хто за. Рішення приймається одноголосно. 11-те питання. Про встановлення меморіальної дошки Мирославу Олексійовичу Капучській. Доповідає Гришка Лариса Миколаївна. Це технічне питання. Всім загиблим учасникам антитерористичної операції дошки встановлюємо в автоматі. Голосуємо, хто за. Рішення приймається одноголосно. 12-те питання. Про внесення змін до показників військового бюджету доповідає господаря Тетяна Сергіївна, перший заступник начальника бюджету фінансового управління. Рішенням пропонується збільшити доходну та додаткову частину міського бюджету за рахунок субвенції державного бюджету на надання пільг і житлових субсидій на 15 928 тисяч гривень на отримання міського клінічного округу будинку на 21 873 гривень. Тобто державні кошти із районних бюджетів. Із районних бюджетів, це технічне питання. І зменшується на виплату допомоги сім'ї з дітьми, немає потреби на асигнування. А також пропонується перерозподіл в межах розпорядників, головних розпорядників в межах збереження асигнування. Давайте голосувати, бо я на це рішення нічого не підписав. Голосуємо. Рішення немає жодного голосу. 13-те питання про організацію новорічних ярмарків. Доповідає Рекітана Олена Володимирівна, начальник управління адміністративних послуг. Технічне питання. Організовуємо ярмарки. Голосуємо, хто за. Рішення приймається одноголосно. 14-те питання про організацію чергування в виконавчому комітеті Полтавської міської ради. Це дуже серйозне питання. Валерія доповідає. Нехай Валерія його контролює. Голосуємо. Хто за. Рішення приймається одноголосно. 15-те питання про проведення основних заходів забезпечення стабільної роботи протягом новорічних і різдвяних свят. Знову Валерія головує. Голосуємо. Рішення приймається. 16-те питання. Про затвердження розпорядження міського голови за основної діяльності. Дорогий старий доповідає. Від засідання до такого прийняття розпорядження міського голови, і до такого затвердження протоколу на засідання.
діяльності, видані між засіданням виконавчого комітету при першому протоколі. Так, все у нас всі питання розглянуті. Так, шановні члени виконкому, 20 грудня.